Самого ранку біля хабу «Венеція» зібралося чимало людей. Вчергове працівники відділу Державної виконавчої служби намагалися виконати рішення господарського суду та зобов'язати волонтерський хаб «Венеція» звільнити приміщення, яким, до речі, вже надали інше приміщення для здійснення своєї діяльності. Ми тут зібралися для того, щоб виконати рішення господарського суду. На даний час є конфлікт між сторонами, який був вирішений у судовому порядку. Судом, господарським судом Закарпатської області було вирішено зобов'язати волонтерський хаб, громадську організацію, волонтерський хаб «Венеція» звільнити дане приміщення, оскільки воно їм не належить. Дане приміщення належить на документах, і власником цього нерухомого майна є товариство з додатковою відповідальністю «Венеція». Тобто це зовсім дві різні юридичні особи. Якщо дивитися, що громадський резонанс, сторони по-різному висвітлюють події, які відбуваються, але я запевняю всіх присутніх, виконавча служба зробила все для того, щоб виконати законне рішення. Рішення не оскаржено громадською організацією волонтерським хабом «Венеція». Всі права, які у них є передбачені законом, нами надано, вони всі скористалися всім, чим могли. Просто прикриваючись волонтерством, боржник не зробив то, що він має зробити згідно рішення суду. Співробітникам Державної виконавчої служби України так і не вдалося потрапити у двір «Венеції», адже їм вкотре заблокували вхід. Представники хабу запевняли, що вже самостійно покинули приміщення. Проте в результаті їх слова не відповідали дійсності. Зараз проводяться примусові дії з примусового виконання наказу господарського суду про зобов'язання громадської організації «Волонтерський хаб «Венеція» звільнити приміщення за вказаною адресою». Тут прошу. Ну, бачите, що представники громадської організації нам перед початком виконання дали заяву, що вони самовільно покинули приміщення, нібито виконали рішення суду, майна, яке знаходиться за даною адресою, немає. Але для того, щоб виконавець це зафіксував і відобразив в акті, такі факти необхідно перевірити. Що ми і пробуємо зробити, але для того, щоб перевірити, необхідно зайти на територію. От і чиняться перешкоди і виконавцю, і стягувачу для того, безпосередньо для доступу і для подальшого примусового виконання. Один із співвласників Андрій Афанасьєв, який, нагадаємо, володіє лише 0,8%, який на початку війни надав у користування волонтерам приміщення. Тут є два власника. Так, один із власників. Ну, я тебе скажу, это вы делаете цирк, это будет международный скандал, понимаешь? Мы приходим и начинаем. Слушай, смотри, я так понимаю. Та вкотре чоловікові наголосили у виконавчій службі, що його рішення надати приміщення для волонтерів було ніяк не підкріплене законодавчо. Я, як власник об'єкта, прийняв рішення, щоб ця новостворена організація була тут. Я їм розрішив, розумієте? Ну, як фізичне лице я б розрішив, як совладелець, розумієте? А немає тебе таких? Я розумію. Андрій Афанасьєв переконаний, що працівники прийшли здійснювати незаконний рейд, та запевняв, що на нього здійснювали тиск, та що може надати докази тих самих погроз. Проте, на жаль, чоловік жодних доказів на підтвердження своїх слів так і не надав. Якщо вам цікаво буде, я вам цю смс-ку предоставлю, і в мене скріншоти. Через такі незаконні дії пана Афанасьєва було завдано збитків у вигляді боргу на майже 1 мільйон гривень. Через несплату комунальних послуг, податків на землю та податку на нерухомість. Представник боржника використав, як ніби, що виконавча служба помилилася адресу. Хоча такого не було. Всі дії вживаються відповідно до закону України про виконавче провадження. Все майно, яке знаходиться тут, буде передано на зберігання, призначений відповідальний зберігач. Після чого громадська організація або будь-які інші організації, які вважають, що це їхнє майно, можуть звернутися до стягувача або до державного виконавця з заявою, і їм це майно буде видано. Через майже 4 години штовханини та з'ясування стосунків виконавчій службі все ж вдалося потрапити у будівлю та провести необхідні заходи. Працівники описали майно та опечатали споруду.